Черкащину атакують шершні. За останні два тижні в області зафіксували вже три випадки нападу цих небезпечних комах на людей. Вони селяться на балконах, у сараях та на горищах будинків. П'ять укусів шершня здатні вбити навіть кремезного чоловіка. В азіатських країнах від них щороку гине до 40 людей. Нині на боротьбу з шершнями на Черкащині підняли місцевих рятувальників. За викликом вони перевіряють домогосподарства. Осені гнізда спершу знешкоджують спеціальним розчином, а потім вивозять подалі від людських помешкань. У металевому фургоні під палючим сонцем, у затісній клітці та без стаціонарної напувальні. В таких умовах утримують у державному київському цирку «Шапітопромінь» півторарічного бурого ведмедика Пахмутія. На таке утримання клишоногого та жорстке поводження з ним дресирувальників поскаржилися інтеру мешканці селища Смоліне, де цирк зараз на гастролях. Законність перебування ведмежатка у Шапіто ми перевіряємо разом з державними інспекторами. За документами, у Пахмуті до цирку потрапив з Луцького зоопарку на випробувальний термін. Однак дозволу на його участь у цирковому номері адміністратор при собі не має. Не може він пояснити того, чому за кілька місяців виступів звіра на арені для нього не створили хоча б якихось умов. Взяли недавно і працюємо над цим, щоб поліпшити. Цей 20-річний хлопець без спеціальної освіти та досвіду – дресирувальник Пахмутія. Саме його місцеві мешканці звинувачують у побитті клишоногого. Хлопець виправдовується. Він бросився на мене і разом з забором мене повалив. Я туди отпор дав. Ви вважаєте, основи мішки достойні для такого животного? Ні. Відсутність частини документів, заготовлених харчів та графіка годування ведмедика і, головне, затісна клітка. Такі порушення зафіксували державні інспектори. Клітка складає 1,20 м на 1,50 м і висотою 1,30 м. Хоча, згідно чинного законодавства, ця клітка повинна мати площу 30 квадратних метрів і висотою до 3 метрів. Якщо за тиждень адміністрація Шапіто не надасть необхідні документи і не поліпшить умови для Пахмуття, інспектори обіцяють, що ведмедика конфіскують. Російський актор Олексій Панін вибачився перед кримськими татарами. Він пояснив, що висловився некоректно щодо місцевого населення у стані афекту. Вчора ввечері він у присутності міліції поспілкувався з представниками регіонального меджлісу. Просто ваш чоловік, який був в цій ситуації, він татарин, повів себе крайне неінтелігентно. Я йому сказав, парень в стані афекту, що типу татари. Но татарам це не має відношення. Це має відношення к хамському поведінню. Я про це прийшов перед вами извиниться. Нормально? Прошу прощення. Нагадаємо, напередодні Олексій Панін потрапив у ДТП поблизу Алушти. Автівка актора зачепила машину місцевого мешканця. Панін накинувся на нього з грубими образами, звинувативши у провокації ДТП. У Житомирі туристичне агентство ошукало людей на 2 мільйони гривень. Компанія обіцяла клієнтам незабутні подорожі, натомість залишали ні з чим. Люди вже в аеропорту з'ясовували, що на руках мають не всі документи і летіти не можуть. У турагентстві натомість їх заспокоювали і обіцяли повернути гроші. Але ніхто з відпочивальників так цього і не дочекався. Жертвами афористів стали понад сотні людей. Діяльність фірми наразі тимчасово припинили. Відкрито кримінальне провадження. За шахрайство директору агентства загрожує до 3 років позбавлення волі. У Луганську розпочалась акція «Збери портфель другу». Її організатор, міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, звернувся до небайдужих луганчан та підприємців із проханням допомогти придбати шкільні речі для дітей із соціально незахищених родин. Першокласниця Влада свій подарунок до 1 вересня вже отримала. Мама радіє не менше за доньку, адже сама виховує 2 дітей. Якраз нам вовремя цей подарунок подарили, якраз нам вже не треба нічого купувати. Обіцяють старатися, вчитися. Щоб була підтримка у неї. Святослав теж іде в 1 клас. Його мати тяжко хворіє, а допомогти родині нікому. Щоденник, зошити та олівці хлопчику подарувала маленька Вероніка. Її мама, дізнавшись про акцію, вирішила не залишатись осторонь. У мене у самих підростаюче покоління теж скоро піде в 1 клас через 2 роки. І ми, в принципі, представляємо, як тяжко зараз зібрати дитину і підготувати його до школи. І тому вирішили ми спільно з дочерю, з мужем, поучаствувати і прийняти участь в акції. У міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді підрахували, такої допомоги у Луганську потребують 85 родин.
Вы видели прекрасно, что это не алкоголики. Это не тот человек, которому не нужны его дети. Это человек, который действительно попал в сложную ситуацию. Фахівці центру створили спеціальну картотеку з інформацією про соціально незахищені родини, в яких підростають діти різного шкільного віку. І тепер звертаються до всіх луганчан з проханням допомогти цим людям. Шкільне приладдя можна передати особисто або ж принести в центр. І до 1 вересня всі ці подарунки неодмінно знайдуть своїх адресатів. Покинути автівки і пересісти на метро на час святкування 22-ї річниці Незалежності. Такі рекомендації столичної мерії. На 3 вихідних дні рух автомобілів у центрі Києва суттєво обмежать. Хрещатик традиційно стане пішоходним. Не можна буде й підібратися до головної вулиці. Пости встановлять від вулиці Інститутської і аж до Богдана Хмельницького. Частково обмежить рух 24 серпня у районі пам'ятників Тарасові Шевченко, Михайлові Грушевському та Володимиру Великому. У ніч із 24 на 25 київська підземка працюватиме на півгодини довше. Протистояння Заходу і Сходу, становлення України як суверенної держави і проблеми, які вона подолала на шляху до своєї незалежності. Телеканал «Інтер» презентує документальну стрічку Андрія Кончаловського «Битва за Україну». Автор аналізує новітню історію нашої країни у період з 90-х по 2004 рік. У стрічці про долю України розмірковують відомі історики, політики, бізнесмени, зокрема колишній генсек ООН Кофі Анан, екс-прем'єр-міністр Росії Віктор Чорномирдін, екс-президент Грузії Едуард Шеварнадзе, бізнесмен Борис Березовський, а також другий президент України Леонід Кучма. Стрічку «Битва за Україну» на телеканалі «Інтер» дивіться сьогодні о 10-й вечора. На честь Дня Незалежності 39-річний мешканець Світловодська, який втратив руку та ногу у ДТП, переплив Кременчуцьке водосховище. У такий оригінальний спосіб він зізнався у любові до своєї батьківщини. 3 кілометри водного плеса Сергій Михайленко підкорив за 1 годину і 5 хвилин. Під час запливу він жодного разу не зупинявся. Разом із ним цю дистанцію подолав і його товариш. А поруч на катері підстраховували рятувальники. Вже наступного року Сергій планує підкорити дистанцію у 12 кілометрів. Харків хоче стати містом із найдовшою квітковою загорожею. Цими днями вздовж Лопанської набережної висаджують рослини, які привезли з Голландії. Довжина живої загорожі з жовтого тагетиса і блакитної петунії сягатиме 2,5 кілометрів. Усі роботи планують завершити сьогодні ввечері, щоб у День Незалежності 24 серпня зафіксувати тут новий український квітковий рекорд. Подібний до того, що встановили в Нідерландах, в місті Алсмейр. У Харкові квіти прикрашатимуть набережно до кінця серпня, а напередодні нового навчального року їх подарують школам. Пані Тетяна професіонально орудує щипчиками, сміється сьогодні. Вона в ролі перукаря, нарощує декоративному равликові зелені кучері. Робота требує цього. Яскраві сукерки, повітряні кулі, дивовижні кораблі. До Дня Незалежності на співочому полі столиці розцвіла казково-квіткова виставка. Удивляють в цьому році будемо яркістю. Це мир дитячої мечти, це фантазії, це мечтання. Мрії в життя втілюють уже тиждень під палючим сонцем, на 2-метровій висоті, не покладаючи рук. Квітка до квіточки, листочок до листочка. Ну, може, як-то боком бутончик якийсь вставити туди, так. Да. Так дорослі творять стару казку для дітлахів, щоправда, на новий лад. Казка «Золотої рибки», тільки всі чекають старика побачити. У нас тут буде кораблик з маленьким мальчиком, який пливе по морю. Желаний к золотой рыбке, в общем-то, за тем, щоб, ну, наверное, попросити її о чому-то. Корали і зірки ручного виробництва, секрет якого не тільки розкусили, а й встигли покуштувати голуби. Тому пшоняні зірки вирішили прибирати на вечір. Ну, яке ж морське царство без скарбів? І от у нас є сундучок, в котором, собственно говоря, кроються морські багатства. Видите, от виглядить це буде приблизительно от так. Аби все і всі були на висоті, турботливі творці прописали квітковим скульптурам водні процедури. Кілька хвилин і прохолодний фонтан рятує зеленого восьминога від спеки. Над морським жителем дизайнери ламали голову не один день. Висота 2,40 і 7,5 довжину. Спочатку варили каркас, напихали ми мохом і тоді вже кріпили рулонні газони. Усе це казково-квіткове строкате диво тішитиме око киян та гостей столиці аж до середини вересня. І зміниться новою виставкою, якою саме поки що таємниця.